Але я вас вітаю як колег, тому що я працюю на радіо «Свобода», правильно, це американське радіо, російській редакції. Так що ми з вами завжди зможемо знайти спільну журналістську мову теж. Ви знаєте, що мото цього фестивалю – «Музи не мовчать». Ви знаєте, музи по-різному можуть реагувати на те, що коїться і на війну, і не обов'язково вони відповідають на пострілами, якимись такими словесними, публіцистичними пострілами. Музи можуть щось таке шепотіти, навіть щось таке співати, а можуть і мовчати музи, але це мовчання, яке наповнене все ж таки емоціями і скорботою. Коли почалась війна, я часто згадую вірші київського поета Семена Гудзенка. Він був поранений і помер десь в 53-му році. В нього є такі вірші, один з найкращих віршів про Другу світову війну, він писав російською мовою. «Мне кажется, что я магнит, что я притягиваю мины, разрыв, и лейтенант хрипит, и значит смерть проходит мимо». Ви знаєте, це такі пронизливі строки, але я завжди гадав, що це такий натуралізм Другої світової війни, а зараз ми вже чуємо хрип лейтенанта, тобто там на фронті, на Донбасі, чи в Луганщині, ну, але це теж, між іншим, голос музи. Я думаю, що якщо у вас буде потім питання, це мені персонально до мене, то я відповідаю. Є письменники, які інспіровані війною, завдяки цьому вони пишуть просто великі твори, романи, ну як це там. На Западному фронті без перемен, ремарк. Це все ж таки, слухайте, це залежить від темпераменту і специфіки письменника. Війна збуджує, а мене пригнічує. Тому в мене нема віршів таких актуальних про війну. Так що я можу прочту вірш. У мене є така книжка «КГБ і другі стихи». Я думаю, і це про людей, які зараз ще діють там як інтервенти, і як волонтери, і як функціонери там на фронті в Україні. То я думаю, що я прочту вірші про цих людей, бо в 70-ті роки, бо я пройшов через їх допити, я їх знаю, в мене є вірші про них. І знаєте, мене дуже цікавить моє старіння, процес старіння. Це цікавий дуже процес. У мене є цикл віршів про старіння як такий феномен. А чим ще можна цікаво? Я пам'ятаю, в Празі приїжджав такий класик, бітник Майкл Маклюр, це френд, такий приятель Гінзберга, Серенгеті і так далі. Ми з ним сиділи у ресторані Палфі Палац, і я його спитав, Майкл, а який в тебе кайф в житті? Ну, 80, за 80. Він думав, я почав його питати, ну, можливо, подорожі? Він каже, ні. Потім я спросив секс, він так подивився, його жінка була десь за 15 метрів від нас, і нічого не відповів. А потім він згадав, сказав, джим, фітнес. Ну, мені ще на 80 років, я ще, мій кайф все ж таки пов'язаний з словами. І я думаю, я прочту свої обсервації про своє старіння. Ну, це тим, що я, слухайте, я тут сама стара людина. Я думаю, ви могли теж мені задавати ті питання, які задавав я Майклу Маклюру. Ну, може, більшими я відповім, що таке старіння. Президент фестивалю ви чи Святослав? Ні, я тільки такий хрестний отец. Не, Святослав мій плем'янник. А мій син, він теж письменник, нон-фікшн, але англійський, бо він виріс в Лондоні.
Ну, як то? Ну, ця книжка КГБ та інші в Україні мала дуже добрий резонанс, а в Росії не мала. В Росії вона не мала резонансу, і зараз ретроспективно, то більш-менш ясно. Ця книжка про 70-ті роки. І майже всі люди, які жили в 70-ті роки, це були які роки абсолютного конформізму, тотального. І людям соромно, і вони не хочуть згадувати взагалі про 70-ті. Бо це персональний сором. Там було, скільки там, 900 політичних в'язнів. Ну, ось це були неконформісти. А всі інші, вони... Був час, коли в 75-му році, і ми в 76-му, ми збирали підписи під листом на захист політв'язнів на всю Україну, 12 людей підписало. Тому 70-ті роки це роки просто позору. І їх не хочуть згадувати, особливо в Росії. В Україні краще, є нове покоління. Так що все ж таки вона не запропала, ця книжка. Я написав її, знаєте чому? Тому що мій син, він вже дорослий, йому 36 років, він мене якось питав, слухай, ми ж емігрували у 78-му, слухай, так, весь час ви говорите про якесь КГБ, якісь там допити, арешти, я нічого не можу прочитати, нема, я кажу йому, ну прочитай прозу Юрія Тріфонова, він прочитав, а у Тріфонова там нема таких слів. Там атмосфера така, згущена атмосфера страху є. А ніхто нічого не каже вслух. Ну, я написав для сина цю книжку. Може, іншим молодим людям це теж буде цікаво. Це про історичну пам'ять, але вона ще не історична. Це 70-ті роки. Воно ще болить.